работаю в патрульной службе штата Калифорния уже 14 років. I very much love my job and appreciate the opportunity to come here and help Ukraine. Мені дуже подобається своя робота, а ще більше мені подобається, що я змогла приїхати до України і передати свої знання тут. Чому ви вчите наших ребят? What are you teaching our guys? We are mostly focusing on some of the tactics of interacting with the community, being of service to the people, and keeping themselves safe. Переважно ми навчаємо їх тактичним навичкам того, як поводитися на вулицях, які вони повинні патрулювати, як спілкуватися з представниками громадськості, але головне, як залишатися в безпеці. Як це працює? Відчувається, що будуть американські патрулі, якісь туди? Ну, наших ребят, так. Have you picked up on any differences in how the local patrol is performing their duties compared to their job in the States? Actually, no, very similar. Нет, в принципе, все похоже. In getting the community to accept you and the fact that you're there to help them. А именно, важная составляющая нашей работы – это позволить общественности признать тот факт, что мы выходим на патрулирование улиц для того, чтобы предоставлять услуги населению. То есть разница на какой? Basically, no difference in the way you do things in US and here in Ukraine. We're hoping not. We're hoping to teach you the same things we're doing. Надеемся, что таких расхождений вообще не будет, особенно после окончания этого учебного курса. А будете вы дальше участвовать в работе новой полиции? And will you be involved in the work of the future police in any way? We would love that. С удовольствием. Every cadet that you see here at this academy has been selected by a rigorous process. Кожного кадета, якого ви сьогодні тут бачили виконуючими вправи, їх відібрали на виконання дуже суворого порядку відбору. They must have reached a certain educational level. По-перше, у кандидатів повинен бути відповідний освітній рівень. They must pass a written exam, which is the same throughout the country. Далі вони складають письмовий іспит, який є єдиним для всіх міст України. And they are subjected to a psychological profile to ensure that they are properly disposed to be police officers. А далі вони проходять психологічне обстеження для того, щоб переконатися, що вони так дійсно придатні для несення такої служби патрульної. Anywhere in the world, a police force is only as good as its people. І в усьому світі якість роботи поліції вимірюється лише якістю підготовки працівників поліції. I'm extremely impressed with the quality of the cadets here at the Odessa Patrol Police Academy. І я зараз був дуже вражений якістю роботи по навчанню кадетів вашої обласної Одеської академії внутрішніх справ. I think they will be first-class police. Я переконаний, що вони стануть першокласними поліцейськими. And if you don't trust me, ask the people of Kiev what their reaction. А якщо ви не довіряєте мені, то поцікавтеся точкою зору киян на їх нових патрулів. Thank you very much. Дякую. Thank you.